Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми підбиваємо проміжні підсумки місцевих виборів 2020. З нами координатор громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області Вадим Головченко. Вадим Головченко, координатор громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області, має дві вищі освіти – за фахом інженер та юрист. Протягом багатьох років займається моніторингом виборчого процесу. Хобі – футбол. Вадиме, радий вітати вас в нашій студії. Власне, 26 жовтня сьогодні, вибори вже так добігли кінця, але підрахунок голосів триває. Але я хотів би почати трохи з іншого, а саме з дня тиші і з дня голосування з точки зору незаконної та сірої агітації. От чи багато таких фактів фіксувала «Опора»? На жаль, були такі факти. День тиші не кругом. Не масово було порушення, але факти були і переважно це були факти в великих містах, в тому числі і в сільській місцевості. Дані факти теж були. Наші спостерігачі фіксували розміщення даних агітаційних матеріалів або чорної агітації фактів. По приводу агітації, навіть в день голосування ми викликали поліцію в різних населених пунктів і були складені протоколи навіть на різних керівників громад населених пунктів з приводу дотримання. Це адміністративні протоколи, так? Так, да, і да. Чорна агітація, тобто для наших глядачів, що ви маєте на увазі, тобто люди безпосередньо голосували, чи листівки роздавали, як брудні технології, передусім це малося розписання житлових будинків, стін, розклейка брудних агітаційних матеріалів проти когось, а не за когось, це відноситься до брудних технологій. От фіксувалось переважно це місто Дніпро і місто Кривий Ріг. Ну от я бачив навіть сьогодні те, що стіни розписані певною агітацією. Напевно, вони були і в день голосування розписані тією ж самою агітацією. А хто відповідає взагалі за те, щоб у п'ятницю ввечері о 23:59 вона фактично зникла? Да? Тобто була замальована чи якось інше? Комунальники чи ті, хто безпосередньо цю агітацію розміщував, ті, хто обмальовував стіни? Ну, відповідають власники рекламних конструкцій, передусім, якщо вона визначена в законом виділеному терміні. Є ж інформаційні стенди, де відповідно до виборчого кодексу самі органи місцевого самоврядування виділяли дані площі для безкоштовного розміщення. І за прибирання там, де визначали органи місцевого самоврядування, і в громадських місцях відповідають органи місцевого самоврядування або відповідні служби органів місцевого самоврядування. А якщо це приватна власність комерційних структур або особистих фізичних осіб-підприємців, відповідають відповідно особи, керівники даних підприємств. Так, Вадиме, це ми так з вами трохи поговорили про чорну агітацію. Стосовно сірої агітації, я вчора досить багато їздив містом. Ну, напевно, білбордів з такою агітацією було більш, ніж усіх інших разом узятих, де там рекламували, я не знаю, там одяг, чи продукти харчування, чи таке інше. От, чи несе хтось якусь відповідальність за сіру агітацію? І, власне, як відрізнити те, що це є фактично агітація? Оскільки людина психологічно, бачачи такий білборд, розуміє, за кого, за що агітують, да, але прямих таких закликів немає. Ну, зараз ви, Андрій, ввели новий юридичний термін, сіра агітація. Можливо, воно скоро буде введено в юридичний термін. Але я б хотів би констатувати, на жаль, да, були багато фактів схожі, які були на попередню агітацію відповідних суб'єктів виборчого процесу політичних партій або, відповідно, кандидатів, які балотувалися від цих політичних партій, які були впізнавані для виборців. І, відповідно, були схожості, але юридично виборчий кодекс не було порушено. На жаль, це, скоріше всього, відноситься до культури і етики виборчого процесу і самих політичних партій, наскільки вони поважають саме законодавство і поважають самого виборця свого. Це, передусім, один з важливих факторів, бо я якось розмовляв з консулом Федеративної Республіки Німеччини, він каже, я говорю, от у нас те не враховано, він каже, то як не враховано, у вас така товста книжка, виборчий кодекс, у нас набагато, раза в 4, мабуть, тонше, але зрозуміло для всіх, що нельзя те порушувати.
Я кажу, ну, на жаль, якщо юридично не прописано, значить дозволено. І намагаються політичні сили ці нюанси використовувати в своїх брудних технологіях. Так, ну я наведу на такий вислів російською мовою, на жаль, він звучить так, що суворість нашого законодавства, суровість нашого законодательства компенсується необов'язательністю його виконання. Так, Вадиме, день голосування, власне, 25 жовтня, да? Починаючи з 8 ранку, коли відкрилися майже всі дільниці, хоча далеко не всі, скільки, до речі, не відкрилось. От, наприклад, там, де я голосував, вона є з 20 хвилинним запізненням. Такі факти фіксували? Так, да, фактів приблизно до 10% в місті Дніпро, що незначним запізненням. 10 хвилин або навіть 15 – це незначне запізнення для виборчої дільниці. Краще було б правильно підготувати, закінчити всі процедури, якщо це незначний термін. Воно не має суттєвий вплив на, для організації голосування під час процесу самоголосування. Але цю норму бажано продумати самим керівникам цих комісій під час підготовчого засідання завчасно, тобто перед днем голосування, відповідно, визначити ролі, хто членів комісії за що відповідає, і вже на ранковому засіданні лише процедурні моменти дотримання, опечатування скриньок, опускання контрольних листів, отримання виборчих бюлетенів, займання там місць за виборчим столом. Це вже прискорило. Значить, не було погоджено завчасно певні процедурні моменти, і вони внесло хаос. Крім цього, ми фіксували, за чого в нас головна була причина вивчити, за чого. Один із моментів було те, що деякі члени комісії серед керівного складу відмовились від виконання своїх обов'язків або перед днем виборів, або не пред'явилися на ранкове засідання. І це мало вже суттєвий вплив. Якусь відповідальність вони за це несуть? Так, члени комісії, склавши присягу, вони, подавши заяву про згоду виконувати певні обов'язки, вони вже беруть на себе відповідальність за подальшу роботу, що вони будуть дотримуватись відповідного законодавства і рішення комісії, яке буде покладено на них повноваження. Дані факти вже повинні, вже, якщо будуть звернені до правоохоронних органів, розслідувати. Це передбачається там і адміністративне, і є за більш суворе, якщо там то й кримінальна відповідальність. Але я б хотів би констатувати, що на одній дільниці в місті Дніпро вона відкрилася трішки більше як за час. І це вже мало вже паніку серед виборців і взагалі серед містян, що в соціальних мережах, що одна з дільниць, скоріше всього, не відкрила. Написи вже йшли, там вже 8:30, такі написи були. Був тиск, відповідно, як зі слів голови комісії, невідомі кандидати до обласної ради на нього тиснули з приводу, кого треба обрати секретарем комісії і так далі, бо відмовилась виконувати секретар комісії. Було певне напруження на ранковому засіданні, але вони суттєво подальшому не мали впливу. Я б хотів би все-таки подякувати членам комісії, більшість поставилася відповідально, кворуми на засіданнях були. Певні нюанси законодавчої норми, головна була проблема, що на ранковому засіданні, що під час голосування, що під час підрахунку, це слабка обізнаність з процедурами, визначеними виборчим кодексом. Це як повинно далі врахувати в своїй роботі територіальні виборчі комісії, бо в нас 5 міст, в яких можуть бути повторне голосування за міських голів, в тому числі і обласне. Це по області? Да. Угу. Це місто Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград, Дніпро. А ви маєте на увазі дорогий тур? І Кам'янська, да. Де міські голови повинні обиратися в першому турі з абсолютною більшістю, але ми не знаємо ще результатів голосування, то ми ймовірно говоримо про це. І необхідно це врахувати в подальшій роботі. Приділити відповідальність за допомогу юридичну і навчання Центральна виборча комісія та територіальна виборча комісія для дільничих. Важливіше вже підготувати вже членів дільничих більш фаховіше і організаційно їх підготувати до даного випадку. До речі, от якщо ми згадали про дорогий тур, да, от і ви кажете, що комісії там будуть якось навчатись, таке інше. Суто процедурно, да, от комісії, які діяли на момент, ну і досі діють, оскільки йде підрахунок там голосів, передачі бюлетенів, таке інше. От вони розпускаються і формуються нові комісії, чи фактично старі продовжують свою роботу? Старі продовжують свою роботу. Пан Вадиме, власне, день голосування, ми сказали про відкриття дільниць, деякі відкрились вчасно, деякі невчасно, але все-таки всі відкрились там до 10-ї десь і почали працювати, вибори закінчилися о 20:00. На протязі цього часу, які найхарактерніші порушення фіксувала опора?
Ну, найхарактерніші порушення – це намагання винести виборчий бюлетень. Воно не носило масовий характер, але характерний. Крім цього, члени, багато виборців, не розібравшись, як правильно заповнити виборчі бюлетні, вони психували, залишали їх в кабінці для таємного голосування, вони залишали, розписавшись в виборчому списку, на столах членів комісії, вони намагалися зіжмакати цей виборчий бюлетень. Ну, це такі моменти, що слабка бізнес членів комісії, відповідно, роз'яснення, в тому числі наслідки, в разі поспорчення, встановлення помилки, якщо що необхідно звернутися до відповідної комісії, повернути той бюлетень і заяву написати, отримати взамін інший бюлетень. А до речі, пан Вадиме, знову ж я про себе улюбленого, да? Така ситуація була, ну я ніяких заяв не писав, нічого іншого. От у нас було 4 бюлетені і відривають відповідно такий, як корішок, що називається. Контрольний. Так. І коли член комісії, да, видавала мені бюлетені, один з бюлетенів, вона цей корішок неякісно відірвала, там, ну, я не знаю, десь чверть була відірвана, да, от нього, але бюлетень нормально, не пошкоджений, нічого. Четверть бюлетеня? Ні, не бюлетеня, а от саме цього корішка, да, вона взяла собі його, і все нормально, да, хоча там якісь надписи були, таке інше. От це є закон, він цей корішок буде якось враховуватись? Контрольний лист для підрахунку кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, він перераховується до моменту ще, коли достають скриняк виборчі бюлетні. Тобто перший підрахунок робиться по підписах, другий – по контрольних талонах, які перераховують члени комісії, аж потім, відповідно, повинна співпастися та кількість виборчих бюлетнів, які в скриньках. Тобто це не якесь таке глобальне, там, я не знаю, порушення? Це процедурні моменти, але бажано все дотримуватися. Ну, тобто нічого страшного, головне, співпадала кількість. Ще які порушення фіксували? Можливо, якісь кричущі були, за якими відкриті вже кримінальні провадження? Ну, на території області були більш суттєві порушення. Ну, наприклад, навіть в село Китай-Город. Раніше це був Царичанський район, зараз це вже Дніпровський район. Зафіксовано було випадок, коли члени комісії при організації голосування за місцем перебування деяким виборцям з одного виду виборів давали замість одного виборчого бюлетня три виборчі бюлетні, і це масовий характер носило. Вони заплуталися, бо там було, комісія організовувала по трьох територіальних виборчих округах, і вони з усіх лише із того, що необхідно давали, і двох інших, з яких виборів вони в округах не є виборцями. І це вже порушення. Але далі вони з'ясували, що вони видали лишні, повернулися, апломбували ту скриньку, взяли іншу і поїхали знов доголосовувати. Але вже інших вони ще сильніше порушення відбулося в Конституції України, обмежили. Вони замість 4 бюлетнів вже давали лише 3, бо вже не вистачало тих. І відповідно тут вже повинна поліція з'ясувати, хто порушив, чого порушено, бо тут відбулось грубе порушення обмежень конституційних прав, права голосу виборця і з якої вини. Тобто людський фактор на незнання закону від відповідальності не звільняє. Підкупи виборців були. Я знаю, що поліція повідомляла про факт, зокрема, в Марганці було щось таке. Ми не є свідками, ми не готові підтверджувати. Ми так само, новини ці відомі, але намагання, також студенти ділилися, на жаль, але до кінця не готові були стати свідками, що їм були пропозиції з приводу тих чи інших партій або кандидатів. Але оскільки вони, якщо не стали свідками, не готові були свідчити в поліцію, від кого вони отримали дану інформацію, яку смс-розсилку і так далі, як вони повинні були провести, то ми не можемо говорити про це як завершений факт. Відповідно, можливо, це була маніпуляція. Так, до речі, хотілося б дізнатися вашу думку як координатора опори в Дніпропетровській області і як просто громадянина. От сама процедура голосування з хрестиками, з цифрами, вона була як? Простою чи складною для пересічного виборця? Ну, по-перше, для виборців було тяжко усвідомити, що вони дві позначки необхідно зробити. Бажано б. Якщо вони одну, це не помилка. Але теж члени комісії, деякі під час підрахунку слабкого їхнє знання, визначали, якщо не зроблена друга позначка, не вставлена за якого кандидата, не відмічена, вони вирішили на свій розсуд трактувати, що це за першого кандидата.
це вже порушення. Бо вони вже маніпулюють невстановленим фактом, а даний факт вже повинен лише за партію голос мати вплив, і потім вже при розподілі за, по загальному єдиному списку, відповідно, в тому регіоні, де дана партія є суб'єктом виборчого процесу, вже розподілятись мандати. Так, а в ході процедури голосування, в ході дня голосування, от чи виникали якісь конфліктні ситуації, можливо, навіть після 20-го, між спостерігачами, між членами комісії? Чи було ну, на одній з виборчих дільниць спостерігачі, на жаль, не готові підтвердити, від якого суб'єкту виборчого процесу, які запізнилися на вечірнє засідання, було вже закрите приміщення. Вони зламали двері, щоб потрапити на це місце. Спостерігачі, так? Да, до, на територію виборчої дільниці. Ні. От, і деякі, на жаль, члени комісії обмежували права спостерігачів, які не хотіли залишатися до завершення підрахунку. Не їм забороняли покидати приміщення, бо сказали, що іначе їм сказали юристи партії, будуть вибори недійсними. І це, а це вже вийшло, що ввели їх юристи в оману. Відповідно, вони зробили порушення обмеження прав громадян. Це є відповідне порушення. Так, пане Вадиме, власне, в день голосування, в день місцевих виборів також проводилось опитування, яке анонсував президент Зеленський. Це 5 питань, да, відомих. От чи регулюється воно взагалі якимось виборчим законодавством? І чи можливе якесь порушення виборчого законодавства, чи законодавства взагалі під час цього опитування? Я б хотів би, що це не відноситься до певних законодавчих норм, воно не регулюється, воно і не є порушенням, але це скоріше до етичних норм самого президента, бо, на жаль, це має, як знаєте, як ті, що ми говоримо про ту ж саму рекламу, яка розміщена на борді, яка асоціюється з тими чи іншими політичними силами. Це теж саме має наслідок. Але ми відносимося до... Тобто ви вважаєте це якоюсь... Я не вважаю, такої... я відношу це до такої категорії, наприклад, але оскільки не було чітко врегульовано, там деякі особи могли проголосувати, вкинути з тих чи інших питань там 3, 4, 10 раз лист заповнений і так далі. Ми такий експеримент проводили, да. Да, і вони були присутні, наприклад, в Дніпрі на 50% приблизно виборчих дільниць, після там 15-ї години вони вже були присутні там близько 20%, а вже до 17-ї години їх там було, щитані були особи. В деяких населених пунктах їх зовсім не було, в таких містах, як Нікополь, їх не було зафіксовано. Тут ми відносимося до цього питання, це як звичайний екзит-пол, але з приводу довіри і так далі, тут повинні визначити самі виборці. Головне, щоб вони не агітували, ми не чули від них представників там агітацію за того чи іншого. Але все-таки ми знаємо, що президент має відношення до певної політичної сили. З одної сторони, це нормально, а з іншої сторони, з того, що він є слова, була ініціатива президента на написах їхніх жилетах, на кітках. І це вже могло спонукати виборців за те нагадування про ту чи іншу політичну силу під час проходження до приміщень для голосування. Угу. Пане Вадиме, 20-та година, виборчі дільниці закриваються. Да? От чи були присутні, я думаю, що були ваші спостерігачі, що говорять, що пишуть? Ну, зараз, дивіться, знову ми натикаємося. Головна проблема якраз виявилася під час підрахунку голосів. Бо маленькі навіть виборчі дільниці спеціальні, де було 11 виборців, вони, я приїхав до територіального соборного району, вона ще на другу ночі, 26 жовтня, не приїхала здаватися. Тобто це говорить про те, що виходить, навіть 11 голосів їх поставили в тупик з приводу того, як правильно заповнено, як правильно запакувати і так далі. Це відноситься до, знову до старого питання проведення навчання членів виборчих комісій. Другий момент. Зараз велика проблема на міській територіальній виборчій комісії з приводу черг. Люди нервуються. Понад сутки вони знаходяться вже, проорганізували голосування, підрахунок голосів. Зараз не можуть здатися. Да, до речі, я хотів уточнити стосовно тієї черги. Да, це відбувається фактично в режимі реального часу, коли ми з вами спілкуємось. Да, чому взагалі виникла така ситуація? Ну, перше, це 425 або 28 виборчих дільниць нашого міста. Це один момент, велика кількість. Другий момент, з порівняння з 2015-му, вони раніше лише з виборів обласної ради, то зараз додавалися ще вибори, вони до міської комісії везуть для встановлення підсумків районної, Дніпровської районної ради. Тобто збільшення кількість, два види вже збільшилось два рази. Ну, це я правильно розумію, вони везуть бюлетені на тих дільницях, яких вже порахували голоси. Так, виборців. Так.
І вони ж, головна проблема, що зараз підвис сервер, не може програма обрахувати, але ж комісія могла підготувати захист. Протокол не може обрахувати? Ну, неправильність і так далі, але для цього вони могли б скористатися, наприклад, даже додатком розробленим мобільним громадянським мережі опора вибори 2020, який зручний, і там є така функція з приводу перевірки. Це могли б і члени дільничих виборчих комісій перевірити, коли вони встановлюють підсумки, чи в них всі наявні виборчі бюлетені, ніхто в них не вкрав. Чи всі контрольні талони є, ті листи, відповідно, щоб своєчасно їх потім не повертали на уточнення. На жаль, мабуть, їм було мало відомо про даний вид контролю. Слідуючий момент, можливо, навіть було розробити програму в Excel, навіть елементарно, і, відповідно, залучені працівники міської виборчої комісії могли б паралельно перевіряти і прискорити даний шлях, щоб не створювати певне напруження. Да, а от за вашим, до речі, досвідом, от можливі навіть не порушення, а фальсифікації виборів, можливі на якому етапі? На етапі голосування, на етапі підрахунку, на етапі обробки бюлетеней, на етапі, власне, передачі там протоколів там чи цих бюлетеней з однієї комісії до іншої, от як? Всі види порушень можливі. І фальсифікації. Ні, можливі, да, але от але, що найбільше але, впливає? Але мене, мені зараз найбільше насторожує, як кажуть, є поговорка ще радянська одного тирану, з приводу, не важливо, як голосують, важливо, як рахують. Як порахують, да. Да, і тут важливо дотримання певних процедурних моментів, оскільки мене насторожує, що в нас політичні партії місцеві не відповідають ідеологічно, а часто по франшизі вони тут присутні. Це певна проблема нашого суспільства. І це є пересторогою до певного волевиявлення, чи правильно пораховані голоси за тих чи інших волевиявлення виборців. Другий момент, я б хотів би кричущий, те, що в нас в області є, це голосування, зміна виборів, постійної виборчої адреси. І були випадки в нас перед днем голосування, коли виборці отримали, крім на себе, ще за інших виборців, які з ними фактично не проживають, і внесені до списку виборців. Ми, відповідно, прореагували, звернулися до поліції з доказовою базою, або це, наприклад, у них були сусідні будинки, які не були придатні для проживання. І, відповідно, вийшло, що фіксація в день голосування відбулося, ми фіксували, що дані виборці приїжджали, і вони говорили, що не проживають там. Ілі в селі Ларіонова, ілі місто Підгороднє. І виходить, що це може бути наслідком впливу на результати голосування по тій чи іншій громаді. Це не дуже добре. Але це свідомо чи несвідомо таке порушення здійснюється? Ну, знову ж таки, за вашим досвідом. Чи можливо і як то, це і несвідомо, як це несвідомо можна зробити відповідно? Це ціла процедура. Угу. Дане зміна виборчої адреси було раніше це проблема. І це було перше, на цих виборах це використовується. Як привід, що в нас близько мільйона виборців не мали виборчої адреси. Раз вирішити проблему. Друга у нас була проблема – це проголосувати на місцевих виборах тимчасово переміщеним особам, щоб вирішити. І третя – це в нас трудові мобільні виборці, які з інших населених пунктів тут проживають, сплачують тут податки, знімають в оренду квартири. І вони є фактично частиною громади тих чи інших населених пунктів, але не мають вплив під час голосування за місцеві органи влади. І в даному випадку виходить, що викривлення відбувається. Люди фактично. Головна була процедура, ніякі не треба було підтверджуючи документи, лише подати копію паспорту і заяву. Все. Фактично місце проживання. Тобто виходить, виборці ті фактично не проживають, вони ввели в оману державний реєстр виборців, і тут повинні встановити правоохоронні органи, чи дійсно вони ввели, чи дійсно це порушили, і так далі, перевірки певних фактів. Ну, от ви безпосередньо були на певних дільницях і вдень, і вночі після голосування. Да, взагалом, який настрій у членів комісії? Чи хочуть вони встановити, от, власне, той результат, який, ну, от, за вашими сприйняттям, да, який дійсно є? Чи відробляють певні партійні задачі? Оскільки ми знаємо, що члени комісії – це все-таки, ви знаєте, в тому числі і представники політичних партій. Це дуже затягнутий процес, дуже затягнутий. Тобто від моменту організації, ранкового засідання, голосування і підрахунок. І вже енергетично люди вибиваються, і тут вже починається маніпуляція, хто більше має енергетичніші сили, і вони намагаються нав'язати на вечірньому засіданні ту чи іншу думку із викривленням певних законодавчих норм. І вже люди, які представляють інші політичні сили, вони не готові емоціонально відстоювати. І це певний мінус. І тут, можливо, треба якісь корективи зробити в виборче законодавство.
Так, пане Вадиме, 26 числа, 26 жовтня, десь близько 10 години ранку, Центр виборчком оголосив дані по явці, тобто по тим бюлетням, які видали безпосередньо, що відповідає явці. По українцям 36,88%, по Дніпропетровській області 34,16%, на 2,5% менше. От фактично більшість виборців не прийшли на ці вибори. Да? Про що це говорить, чому так виникає? Ну, головна проблема – це передусім пандемія. І були навіть день тиші. Мені особисто декілька разів на відомого кол-центру телефонували з приводу привернення уваги до проблем пандемії. В завершенні говорилось, можливо, розгляньте можливість не появи, щоб забезпечити себе на виборчу дільницю. Тобто це вже маніпуляції для перед виборцями. Другий момент, я б на що б хотів би констатувати, навіть використання в місті Кривому Розі, коли один із членів виборчої комісії територіальної звернувся до виборців, розділив їх на вікові категорії і попросив, що до 17 години не проходити виборців там до 45 років, а вже після 17 години це теж мало вплив маніпулятивний. А де це саме? В місті Кривому Розі, ага. Було прозвучало по телеканалу Рудана. От, тобто і... заклик члена комісії чи голови комісії? Члена комісії міської з приводу, да, угу. Щоб молодь до 17 години голосує люди старшого віку, щоб убезпечити, а після 17 люди вже ті, що до 45 років. Угу. І це теж мало певний маніпулятивний вплив і так далі, я думаю, на процес голосування було. Бо він без дозволу і рішення комісії від свого імені це зробив. І я думаю, що це мало суттєвий вплив на результати голосування. Мабуть, ми на цьому так обмежимося, бо пандемія – головна проблема. Але є громади, де в нас була явка понад 50%. Це в Новолатівській сільській громаді Криворізького району. Раніше це був Широківський район. Вона дуже приваблива. Там поряд кар'єри, велика кількість працівників, великий бюджет. Але по кількості виборців там маленька, понад 2000 виборців. І там була явка понад 50%. Найбільша, мабуть, здається, серед всіх громад Дніпропетровської області. Ну, цікаво, чим їх зацікавили кандидати на посаду голів громад. Да, ну, ви сказали, що багата громада, мабуть, було чим зацікавити. Пане Вадим, на сам кінець, підрахунок голосів, як довго він може тривати з урахуванням того, що все-таки ці вибори одні з найбільш складних з точки зору процедури, навіть заповнення бюлетеней? Ну, я б хотів би сказати, що точно воно ще завтра, ще буде дільничі виборчі комісії здаватися. Як в районі, так і в міську виборчу комісію. Сьогоднішнім днем воно не завершиться. Розуміло, що всі вже втомлені, буде, мабуть, скоріш всього, оголошені перерви. Але тут певне вже навантаження додатково на поліцію. Покидати приміщення, до речі? Передбачене безперервне засідання, uh-huh. Да? Але ми розуміємо, що такий великий час, навіть по КЗОТу, якщо людина приймає на роботу, то не більше, ніж 24 години вона заступає uh-huh. на зміну. А тут вже понад люди задіяні, але певні процедури прописані, на жаль, у нас ще по-старому, і, на жаль, ми маємо певні перепони. Але тут, якщо комісія може піти, то відповідає за зберігання цих бюлетенів охорони працівників поліції, яких знову ніхто пане Вадим, 10 секунд буквально, да? От кінцевий термін є, грубо кажучи, 10 днів, щоб здатися, чи що? До 9 днів вони повинні підвести вже підсумки, результати голосування, якщо не буде обраний міський голова, вже оголошено повторне голосування. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з координатором громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадимом Головченко. На все добре.